що компанія стрімко розвивається, то це на ринку перевезень, це є компанія номер один. Цьогорічний приріст в 16-му році прогнозується 40%. Уявіть собі, наскільки це багато. В 2012 році ми відкрили відділення номер один, яке знаходиться на вулиці Шухевича. Але на сьогоднішній день нам не вистачає потужності, площ для того, щоб обслужити певну кількість клієнтів, яка вже є на сьогоднішній день. Щодня ми приймаємо і відправляємо близько 500 відправлень. Щодня ми приймаємо і відправляємо близько 7-8 тонн. Сьогодні ми відкрили відділення номер 2 у місті Бучачі. Воно знаходиться за адресою вулиця Галицька, 145В. Це є в районі залізничного вокзалу. Ми вас запрошуємо на друге відділення, раді вас бачити. Нова пошта працює для вас і думає про вас.